Всім привіт! Хочу сьогодні вас ознайомити з своєю колекцією банкнот України. Я збираю по роках і по підписах голови Нацбанку. Це вже банкноти Незалежної України, починаючи з 92-го року. Одна гривня 92-й рік була в двох варіантах з підписами Ющенка і Гетьман. Ось Гетьман підпис і Ющенка голова правління. В 94-му році випускалась банкнота лише з підписом Ющенка. Ось така вона. Це вже другий варіант друку банкнот. Наступна у нас банкнота йде також з підписом Ющенка. Це вже 95-й рік. У мене їх тут декілька. Є поганенькі, є покраще стан. Це найкраще. В 2004 році вже банкноти випускались з підписом Тігіпка. 2004 рік. Вже третій варіант. Вони сірі, так би мовити, банкноти. 2005 також сіра. Це вже підпис Стельмах. Ось він. Такий вже більш знайомий варіант, але вони сірі. Можливо, хтось такі ще пам'ятає, коли вони ходили. Вже їх вилучили з обігу, ці банкноти. Вже вони не є платіжним засобом. Наступні банкноти вже більш знайомі, мабуть, всім. Це банкноти, які останні були в ходу у нас, але вже також вони вилучаються. Ще поки що можна їми розраховуватися, але вже їх виймають з обігу. Це в нас виходить 2006 рік Стельмах, потім Арбузов 2006 рік Стельмах, 2011 Арбузов, 2014 Гонтарьова. Ось такі. Вони всі були в обігу. І, в принципі, вони досі є в обігу. Можна їм розраховуватись. Але поступово вони виймаються з обігу. Також ось є цікава банкнота такого самого вигляду. Але вона не була в обігу. Це банкнота 2018 року. Вона була випущена тільки для колекціонерів. Її можна було придбати в банку. Ну, зараз можна також її придбати з рук на деяких площадках. Або де-небудь в Фейсбуці чи де-небудь ще. То їх ще продають. Ось така банкнота, цікавенька. 2018 рік. Після цього вже банкноти в 1 гривня не випускались. Далі у нас іде 2 гривні. Також 92-й рік. Вони вже були в трьох варіантах. 92-й рік – це Матвієнко, Гетьман і Ющенко. Ось так вони виглядають. Матвієнко, Ющенко і Гетьман підписи. Такі банкноти мені більше за все подобаються. Цей варіант перший. Перший варіант друку банкнот. Мені здається, вони найкрасивіші були. Але на них менше ступенів захисту, так би мовити. Це вже другий варіант друку банкнот. Це в нас іде 95-й рік Ющенко підпис. І 2001-й Стельмах. Наступна банкнота, це вже останній варіант друку. 2004 рік, Тігіпко. Це вже останній варіант, який ще досі в обігу є. Можна ними розраховуватись, але вже також вони будуть вилучатись поступово. Переходимо на залізні гривні. Такі щось. Такий же самий варіант, другий варіант, чи вже третій, точніше, варіант друку банкнот. Вони випускались на протязі декількох років. 2005-й – це підпис Стельмах, 2011-й – Арбузов, і 2013-й – це в нас був підпис Сорокін, підпис голови правління Нацбанку Сорокін. Ось такі вони були. І також була для колекціонерів у 2018 році випущена банкнота такого ж самого варіанту друку, але 2018 рік. В обігу вона не була, тільки для колекціонерів випускалась. На ній підпис Смолія. Наступні у нас банкноти 5 гривень номінал. Також в трьох варіантах були у 92-му році. Підпис Ющенко, Гетьман і хто там у нас третій? Матвієнко. Ось така банкнота.
Теж красиво. Потім другий варіант друку. Також декілька років вони карбувалися, друкувалися. Це підписи Ющенко в 94-му році, в 97-му також Ющенко і 2001-й Стельмах. Ось такі вони банкноти. Це вже більш сучасні. Теж вони досі є в обігу, банкноти. На жаль, 2004 року в мене немає банкноти. 2005 – це Стельмах, 2004 має бути Тігіпко. Можливо, десь знайду, куплю, якщо пощастить. Поки що не попадалось. 2005 – Стельмах і 2011 – Арбузов. Далі у нас іде 2013 рік – це Сорокін, і 2015 рік – це вже Гонтарєва. Така банкнота в 18-му році не друкувалась для колекціонерів, тому 2015 рік – це останній рік друкування цієї банкноти. Більше вони не випускались. Далі лише залізні будуть у нас гривні. Наступна банкнота – це 10 гривень номіналом. В 92-му році їх було дві випущено з підписом Гетьмана та Ющенко. Ось такі вони також красиві, фіолетові. Гетьман і Ющенко. В 94-му році це також Ющенко. Вже така червоненька. Зовсім відрізняється від попередньої. Також була в 2000 році з підписом Стельмах така сама купюра. І далі вже пішли більш знайомі, але, як бачите, зображення іде у нас більш червоне. І тут також. Далі побачите, як відрізняються вони від інших банкнот. Тут іде у нас 2004 Тігіпко, 2005 Стельмах підписи. Голови правління Нацбанку з червоним зображенням. Наступні банкноти вже це сучасні, які ще досі в обігу є. Ними можна розраховуватись. Це йде у нас 2006 рік Стельмах, 11-й Арбузов і 13-й Сорокін. Такі банкноти. Тут же зображення йде сірим, більш темне. І остання банкнота, яка була, це 2015 рік, Гонтарєва. Більше вони не друкувались, далі вони вже йдуть залізні монети. Остання банкнота, 10 гривень, 2015 рік. Наступна у нас номінал 20 гривень банкнота. В 92-му році їх було два варіанти з підписами Гетьмана та Ющенка. Ось так вони виглядали. Цікаві такі банкноти, зображення по центру було. Мені здається, такий варіант був цікавіший, ніж зараз. Потім 95-й рік – це підпис Ющенко. Вже другий варіант друку цієї банкноти. Вже на ній більше захисту. І зовсім інше зображення. Така банкнота була ще у 2000 році з підписом Стельмах, той самий варіант друку. Підпис Стельмах, 2000 рік. Далі має бути з підписом Тігіпко, 2003 рік. На жаль, в мене її нема поки що, але коли-небудь придбаю. Наступна у нас іде з підписом Стельмах, 2005 рік банкнота. Вони теж зараз в обігу ще є, вже зелененька, знайома всім, мабуть. Вони в обігу досі ходять, але будуть теж вилучатись з обігу. Залишиться лише останній варіант цієї банкноти – 20 гривень. Ось вони ще були у нас декілька років, друкувались в такому варіанті. Це 2011-й Арбузов, 2013-й Сорокін і 16-й Гонтарєва. До речі, в 16-му році, крім банкноти в такому варіанті,
ще друкувалась банкнота в новому форматі і присвячена 100 років від дня народження Івана Франка. Вона з таким ось голографічним зображенням. Цей варіант 100 років Івана Франка випускався лише для колекціонерів, він в обіг не потрапляв, ну, хоча, можливо, комусь і попадеться, хто зна. Але вони продавались в банку, тобто їх на здачу в АТБ отримати неможливо. Далі вже пішли банкноти в новому форматі, вони зараз досі платіжним засобом являються, і вони ходять і будуть ходити, мабуть, довго. 2018 рік Смолій, 2021 Шевченко. У 2021 році також випускались банкноти, присвячені 30 років незалежності України. Ось так вони виглядають з таким зображенням, теж голографічним. 30 років незалежності. Такі банкноти, вони в обіг не потрапляли, вони теж продавались лише для колекціонерів. На НБУ можна було їх придбати. Ще до війни. Далі у нас іде банкнота 50 гривень, 92 рік, ну, точніше 96, але вони друкувались в 92, а в обіг потрапили в 96 році. Такі банкноти. Їх також має бути два варіанти, але в мене, на жаль, поки що є тільки один. Це в мене підпис Ющенко, а ще має бути підпис Гетьман. Також була у 2004-му вже банкнота в новому форматі, вона вже всім знайома, мабуть. Це підпис Тігіпко, 2004 рік Тігіпко. Далі у нас ідуть в такому ж самому форматі банкноти за 2005 рік Стельмах і 2011 Арбузов. Також тут була ще одна цікава банкнота в цьому році. У 2011 році це було 20 років НБУ, присвячена банкнота. Їх був невеликий тираж, вона теж з голографічним зображенням. І вона зараз дуже коштовна. Ну, її придбати дуже складно, бо їх був маленький тираж. На жаль, не пам'ятаю, який саме. Напишу потім на відео, скільки їх був тираж. І приблизна вартість, за скільки її купують. Але ну, дуже дорогі. Може, коли-небудь пощастить, і в мене така сама буде банкнота. Далі в нас йдуть банкноти в новому форматі. Це банкноти 2013 рік Стельмах, 2014 Кубів і Гонтарєва. Тобто в 2014-му у нас були два варіанти – Кубів і Гонтарєва. Два підписи, один і той самий рік. 2014-2014, як бачите. Далі в нас йдуть банкноти нового зразка. Це 2019 рік з підписом Смолія, потім 2021 Шевченко і 2021 Шевченко 30 років незалежності України. 30 років незалежності України випускались банкноти номіналом 20, 50, 100, 200 і 500 гривень. Тобто всі вони були в 2021 році з голограмкою 30 років незалежності. Далі в нас банкнота 100 гривень. Це також банкнота 96-го року, надруковані в 92-му, війшли в обіг в 96-му році. 100 гривень з підписами Гетьмана та Ющенка. Гетьман і Ющенко. Наступний варіант вже друку банкнот був з 2005 року введений з підписом Стельмаха. Перший був варіант. Ось такі вони. Також ще друкувалися з таким варіантом банкноти в 2011 і 2014 році з підписами Арбузова в 2011 і в 2014 Кубів. В 2014 році також була банкнота вже в новому, останньому форматі друку і з підписом Гонтарєвої. Тобто в 2014 у нас дві банкноти виходили в старому і в новому форматі. Ось так вони виглядали, бачите, 2014-2014 рік. Далі йде банкнота у нас 100 гривень 2019 рік Смолій.
має бути банкнота 21-го року з підписом Шевченко в такому самому форматі, і 21-й рік 30 років незалежності України. Такі банкноти. Наступний номінал – це 200 гривень. 200 гривень 92-96 рік з підписом Гетьмана. Наступна банкнота вже сучасна. Ну, передостанній варіант банкноти. Він зараз в ходу, ним можна розраховуватись, він ще з обігу не виймається. Це банкноти 2007 року Стельмах, 2011 Арбузов. Далі вони були в нас ще в 13-му і 14-му році. В 13-му це Сорокін і в 14-му Гонтарєва. Наступний варіант – це вже новий, останній формат, який зараз в обігу. Він також з голограмкою такою. Стрічка додаткова. Ну, тобто, чим сучасніша банкнота, тим більше на ній захистів. Тобто, її складніше підробити. Вони вважаються вже більш якісними банкнотами. Це в нас 2019 рік, Смолій. Далі вона була в 2021 році, звичайна, і з голограмкою 30 років незалежності України, з підписом Шевченка. Наступний номінал – це 500 гривень. Він вже почав друкуватися в нас в 2006 році. В попередніх роках такий номінал не використовувався. 2006 рік – це Стельмах, 2011 – Арбузов і 2014 – Кубів. Наступна банкнота – це 2015 рік. У 2015 році було два варіанти цієї банкноти. Перший варіант, старий, так би мовити, з підписом Гонтарєвої, і другий варіант також з підписом Гонтарєвої, але вже сучасний формат цієї банкноти. Наступна банкнота – це 18-й рік з підписом Смолія. Далі йде у нас 21-й рік. Це всі три банкноти 21-го року, звичайно. Потім присвячена 30 років незалежності України банкнота. І присвячена 300 років Сковороді. Ця банкнота вийшла нещодавно, вона вийшла в 22-му році, наприкінці року. Але вона все ж таки йде як банкнота 21-го року. Тобто в неї написано 21-й рік. Ось така цікава банкнота. Вийшла наприкінці 22-го, але вважається банкнотою 21-го року. Ці банкноти, вони колекційні. В обігу вони не були. Наступний номінал – це 1000 гривень. Вони в нас вийшли в обіг в 2019 році. До цього року такий номінал не використовувався. Банкнота 2019 року з підписом Смолія, має бути 21-й рік, звичайно, і 21-й рік банкнота з голограмкою 30 років незалежності. Ось така в мене колекція невеличка. Сподіваюся, вам було цікаво подивитись. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Буде ще багато цікавого. Ось в мене ще є банкнота 100 гривень. За неї я розкажу якось наступним разом. Це банкнота ще до СРСР, так би мовити. Банкнота 1918 року. Дякую за перегляд.